Пропонується бункер під акумуляторну батарею. До важких дизельних мотоблоків водяного охолодження з номером двигуна 180 або 80. Тож ціна цього бункера повної комплектації 950 гривень. Відправляємо новою поштою. Бункер пролежав на складі близько 10 років, тому, можливо, будуть іржави деякі елементи. Краще приїхати до нас в магазин «Планета Залізяка» та придбати цей бункер, оглянувши його на місці. Або замовити за телефоном, його можна 096 163 06 63.